На килими комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича вийшли 237 учасників турніру з 9 областей України та сусідньої Польщі. Про участь у турнірі польської команди розповідає тренер спортивного клубу з міста Хельм Даріуш Кухарський. У нас сезон в Польщі вже закінчився. У нас в Польщі спортивний сезон вже закінчився, а приїхали ми, щоб позмагатися в компанії титулованих спортсменів на запрошення тренерів, з якими часто зустрічаємося на європейських змаганнях. Найстаршим спортсменам на турнірі 16 років, наймолодшим учасникам – 6. Тут дуже багато представниць, які захищали честь національної збірної України на чемпіонатах Європи, світу. І тут вони приїхали сюди, щоб позмагатись, провірити свої сили перед чемпіонатом України. Ковальська школа представлена, у нас старші дівчатка, от є Оля Подошик, яка була чемпіонкою України, чемпіонкою Європи минулого року. Також от Кадіра Олександр, який навчається в Київському Олімпійському ліцеї. Залучаємо маленьких дівчаток і хлопчиків. По 20 кілограмів дівчатка, там хлопчики важать там 12-13 рік народження. Але вони показують досить високий рівень. В категорії 53 кілограми серед дівчат у фінальній сутичці зійшлися чемпіонки Європи серед школярів ковальчанка Ольга Падошик та Софія Кушнір з міста Сарни. Перемогу здобула волинянка, випередивши суперницю на 1 бал. Це одна із моїх найважчих суперниць, найсильніших суперниць в Україні, з найголовніших, можна так сказати. Важко далася сутичка, так, в зв'язку з тим, що в нас таке з нею розгалуження, то вона виграє, то я виграю. І так, ну та ж, бувають сутички такі запеклі, що бал в бал. Планую виграти цього року обов'язково. В першу чергу виграти чемпіонат України, а потім вже планую на чемпіонат Європи. Там вже стати в трійку обов'язково, щоб виконати майстра спорту. Всеукраїнський турнір пам'яті заслуженого тренера України Петра Стуса у Ковалі проводять щорічно з 2010 року.